Отже, розпочну з Покровського напрямку, тому що там, направду, найспекотніше, найгарячіше, найскладніше з того всього, що ми маємо зараз тут. Однак, треба розуміти декілька тенденцій. Так, ситуація геть не з найкращих. І за останні тижні півтора-два от втратили фактично щось такий шмат території, навіть можна його розширити до Новоселівки першої, з подальшим просуванням росіян. Але ситуація не виглядає аж ніяк катастрофічною. Вона виглядає геть паршивою, вона виглядає неприємною, вона виглядає такою, що може здаватися, що ворог абсолютно безупинно лізе, але потрібно розуміти, що саме от у цій вузькій частині фронту він пробив таку собі пробоїну, і в неї зараз просочується. В цьому є нинішня перевага російських військових підрозділів, тому що вони навчилися і змогли нарощувати швидко свої зусилля, нарощувати швидко свої резерви, додавати до цих зусиль місць прориву, тому що раніше вони були доволі такі аморфні і не могли все сконцентрувати в одному місці. Ось там, де порвалося, там, де тоненько, туди наситити цю ділянку фронту для того, щоб далі розширювати фланги, для того, щоб далі просуватися десь в оперативно-тактичний тил і тому подібне. Зараз ця ситуація конкретно, яка складається по Покровському напрямку, і ці просування на декілька кілометрів, вони справді виглядають як такими, що росіяни змогли це знайти. Хоча якщо ми будемо міряти кілометражом, ось цей відступ десь приблизно на кілометрів 8, якщо міряти по прямій, він відбувся. Відбувся він в межах такого трикутника, можна говорити. Відбувся він насамперед тому, що були прорвані позиції однієї з бригад через недостачу кількості особового складу, через недостачу підрозділів було прорвано, не будемо говорити, яка бригада, намагалася закривати тут ці пробоїни, 31-ша бригада, 47-ма бригада, південніша 68-ма бригада, все намагалися, всі намагалися тримати, як тільки могли, але конкретно у цій точці 31-ша, 47-ма, все від себе залежне намагаються робити, але сили нерівні. Поки відбувся прорив окупантів, от насамперед він відбувся у районі Прогресу тижні два тому, поки зупиняли противника, він зупинився аж на 2 кілометри фактично, що на захід від цих позицій. Далі триває ось повзуче просування до рубежів Сергіївка-Желанне. Ось в Сергіївці зараз тримають оборону наші бійці, в Желанному тримають оборону. Наступні рубежі по дорозі будуть між Орлівкою та Миколаївкою. Ну і вже геть кепсько, так би мовити, буде, якщо вони дійдуть до рубежів Гродівки, Новогродівки. Ось це такі три рубежі стримування противника тут на нинішній ділянці фронту існують з перспективою подальшого заходу в тил, спроб, принаймні заходу в тил нашому південно-покровському угрупуванню. Чи варто цю ситуацію сприймати як те, що щось критично-катастрофічне відбувається на фронті? Я б не став такі оцінки робити, поясню чому. Тому що ще раз знову ми звертаємося до старої доброї просто-напросто лінійки, якою ми можемо поміряти просування окупантів, які стаються від Авдіївки, взятої в середині лютого, до сьогоднішніх рубежів 25, там максимум 35 кілометрів, якщо дивитися по не по прямих, а по ось таких кривих лініях, то росіяни на 30 кілометрів просунулися. За це вони заплатили реально найбільшу ціну, яку тільки можна собі уявити. Просто собі уявіть, за такі просування на 30 кілометрів вони не можуть наступати на Харківщині. Не змогли, не зуміли, продемонстрували. Вони нічого, абсолютно нічого, геть нічого не досягли на Лиманському напрямку. От якщо ми подивимося порівняння, де росіяни просунулися за останні півроку-рік, то давайте глянемо. Так, окей, невеличка смуга під Вовчанськом, скільки тут у нас кілометрів? 7 кілометрів під Вовчанськом вони змогли просунутися. Кілометрів на 7-8 в районі Глибокого Лук'янців на Харківському напрямку. Далі під Куп'янськом, як рік тому тривали бої в Синківці, так вони досі продовжують тривати. Тут жодного просування противника немає. Є у них невеликі тактичні просування в бік Піщаного, кілометрів на 7-10 з району Крохмального, і це досягнення за рік фактично, що армії, яка вже давним-давно збиралася окупувати повністю ось усе це лівобережно-оскільське перебування наших військ, витіснити звідси, вийти до лиману, загрожувати Слов'янську та Краматорську. Ось це все вони планували вже станом на сьогодні мати захопленим. Наразі по факту що маємо? Маємо ось ці просування у районі лише
Піщаного. І то тут відбуваються зараз контратакувальні дії з залученням підрозділів, зокрема й 3-ї штурмової бригади. Про результати цих дій згодом, я думаю, що буде оприлюднено, але всі ці виступи небезпечні противника, вони наразі ліквідовуються. Йдемо далі. В районі Кремінної вже давним-давно, здавалося б, окупанти витіснили наші війська, або мали би витіснити наші війська з району Терни, Ямполівка, Торське. Але вони цього не зробили. Більш того, навіть навпаки, наші війська провели контратаки в цьому районі, у районі Серебрянського лісництва, і все, тут зустрічні бої. Білогорівка, Сіверськ стоять, як стояли, ось уже фактично 2.5 роки, майже не від перших днів війни. Ну, окей, не перших днів, але в Білогорівці окупанти були доволі швидко після втрати Сєвєродонецька та Лисичанська, і тут досі стоїть, тримається оборона наших військ. У Часовому Яру, знаєте, наскільки окупанти просунулися буквально за рік, за останній рік? З району Берхівки до Часового Яру, кілометрів на 9, вони змогли здійснити ось таке просування тут на півночі, з півночі Бахмуту. Ось це все їхнє просування фактично, що за рік. Так, відкрився фронт на Турецьку, який геть неприємно виглядає. В районі Мар'їнки, дивимося, що тут. Мар'їнка-Георгіївка. Від Мар'їнки до Георгіївки просунулися окупанти. Так, зараз вони доходять вже фактично до Максимілянівки. Ну окей, 8 кілометрів по фронту. На напрямку Новомихайлівки і того, як то кажуть, менше на кілька кілометрів фактично, що окупанти тут зуміли просунутися. Ну, тобто я веду до того, що фронт ніде не посипався. Це просування за рік на кілька кілометрів. Чи можна їх вважати успішними? Ну, якщо хочете панікувати, вважайте успішними, вважайте катастрофічними, критичними. Я закликаю все ж таки цього не робити. Так, неприємності головні зараз полягають в тому, що швидко росіяни змогли наростити ось це просування бік Желанного та Новогродівки. На 7-8 кілометрів вони просунулися буквально за лічені тижні. Але цьому є свої логічні пояснення. Цьому є пояснення відсутності мобілізації, оновлення підрозділів, виснаженості наших підрозділів, тому що зараз справді ми доходимо до критичної ментальної точки сприйняття того, що ми маємо, тому що уявіть собі, росіяни з жовтня минулого року перебувають в наступі. Це вже рівно 10 місяців вони атакують. 10 місяців, навіть попри те, що наші героїчні бійці заявляють про те, що їхня артилерія не така влучна, як наша, про те, що їхні каби не такі влучні, як наші бомби, або в принципі вони, від них можна сховатися, так би мовити, вони можуть лягати біля позицій, не супер точна зброя каби. Але навіть якщо вони в принципі прилітають, а вони прилітають у великих кількостях, це називається так званий турбуючий вогонь. Вогонь, що турбує. Він турбує на ментальному рівні жити постійно в побутових умовах постійного дефіциту їжі, води, сну, відпочинку, постійно перебуваючи під стресом і спостерігаючи втрату товаришів, спостерігаючи якісь політично-суспільно-соціальні чвари в тилу, спостерігаючи те, як палять бусики від ТЦК до звичайних автомобілів наших військовослужбовців. І ось цей весь вал інформації тисне на наших бійців, яким не додається здоров'я там напередку. І зараз якраз таки, от у цьому сенсі, найбільш критична, напевно, що точка виснаження наших військ. І тому я думаю, що найближчі тижні цього серпня вони будуть найскладнішими, напевно, що за останній час. Плюс, як я сказав, відсутність американської допомоги, плюс відсутність достатньої постачання техніки. Ви подивіться, коли ви бачили роботу, наприклад, танків українських, я покажу тут же на Покровському напрямку одиничний випадок Абрамса, М-47 Абрамс на Покровському напрямку в руках 47-ї механізованої бригади. Цей єдиний танчик кудись там виїхав, трошечки постріляв. Ні, це, звісно, ой, кажу М-47, перепрошую, М-1 Абрамс, М-47, це 47-ма бригада. Отже, танчик виїхав, постріляв. Ні, не те, що він кудись там молоко постріляв, але він один, один єдиний. І коли ми говоримо про виснаження російських ресурсів, так справді, воно відбувається. Але коли ми ще більш реалістично подивимося, то ті цифри щодо озвучених близько 3000 танків, які досі залишилися в окупантів, хочеться сказати, нам би таке виснаження, правда? Якби в нас було 3000 танків, а нам їх союзники не передають. Нам Іспанія передала нещодавно 14 штук. Штати взагалі мовчать. Абрамси, ми не знаємо, скільки їх там, 30 максимум передали штук, все, жодного, нуль, зеро, після цього Штати передали Абрамсів. Як наступати без танків? Велике питання. Так, хочеться, щоб передавали побільше машин Бредлі, але потрібен комплекс, і танки, і Бредлі, і міни. Ми не здатні всього самостійно себе забезпечити, воюючи проти такої величезної країни, як Росія. Уявіть собі, лише за минулий рік, от з'явилася вчора інформація від
Компанії хакерської російської, яка перепрошиває дрони Mavic для використання на фронті. Це не таємниця, що всі абсолютно Mavic і всі цивільні дрони їх перепрошивають для того, щоб на фронті можна було їх безпечно використовувати. Це робимо як ми, це роблять росіяни. Так от, хакерською прошивкою 1001, у росіян вона так називається, 1001. Цією 1001 прошивкою повідомили, що минулоріч, ви лише вдумайтеся в порядок цих цифр, так от минулоріч було прошито 90 тисяч Mavic'ів. 90 тисяч мавіків щонайменше, тобто були передані на фронт для росіян. 90 тисяч. Що це за цифра? Це гігантська цифра. Нещодавно наша агенція з оборонних закупівель при Міністерстві оборони, яка була створена на початку цього року, звітувала доволі так переможно, тому що це прорив для нашої державної структури, в принципі, почати закуповувати те, що називається весільні дрони. Так от, переможно говорили про те, що купили 4 тисячі мавіків на державному рівні, а тут 90 тисяч. От уявіть собі рівень цифр. І так, цей довбаний сусід, він великий, але він суттєво зменшується, він суттєво виснажується. І це найголовніші задачі, які виконують тут, на Покровському, на Курахівському та на інших ділянках фронту наші війська. От я вам детально показую, що не просто так десь в повітря сказані слова, що потрібно тримати оборону і виснажувати противника. Комусь може здатися, що виснажити цього противника неможливо, але це можливо. І я це конкретно зараз показую на Курахівському напрямку, що відбувається.